Миколаївська дирекція «Укрпошти» виконала обіцянку, дану херсонцям у червні 2022 року. Тоді миколаївці написали листа підтримки херсонським колегам зі словами впевненості у звільненні окупованого міста та планами зі спецпогашення марки і конверта «Херсон – це Україна». Процедура відбулася у приміщенні херсонського головпоштамту. Керівник «Укрпошти» Ігор Смілянський, який взяв участь у спецпогашенні, вважає, що марка, присвячена Херсону, мала бути презентована саме у цьому місті. Люди її чекали, і я це пообіцяв в перший день, коли після звільнення, що я обов'язково повернусь, і марку «Херсон» ми запустимо саме тут. Тому я більш того скажу, в Києві вже закінчились марки, вони є тільки в Херсоні. Тому сьогодні разом з командою ми вже проїхали декілька відділень. І от сьогодні запустимо цю марку. Я думаю, це дуже символічно, символ з нашого звільнення, символ перемоги. Учасники процедури спецпогашення, керівники відділень та очільник «Укрпошти», представники місцевої та центральної влади проштампували марки і конверти. Поштовий випуск «Херсон – це Україна» складається з марки, конверта і художніх карток. Основний об'єкт на марці – скипки херсонського кавуна. Автор випуску – художник Андрій Сагач. Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков урочисто вручив херсонським колегам листа, що мав підтримати їх у період окупації. Оригінал цього листа ми сьогодні передали. В червні, чому ми не передали наприкінці червня? Тому що наш херсонський колега, кому ми намагалися його передати, на жаль, він прийняв для себе невірне рішення, він перейшов на сторону ворога, на жаль. Тому ми сфоткали, відправили месенджерам до наших колег, які підтримують Україну. Вони обмінялися один з одним цим, а вже оригінал цього листа саме сьогодні ми і передали. А незабаром філателістам та усім українцям презентують нову марку – авторства миколаївської 11-класниці Валерії Михайлової. Наступна буде новорічна марка. Марка, яку обрали, до речі, тисячі українців. Вони обрали з 5 дизайнів. Марка, яка, мені здається, передала той дух, ту специфіку цих свят, коли родини не поруч. Це марка, до речі, дівчини з Миколаєва. Вона перемогла, це донесекласниця з Миколаєва, яка намалювала дівчина під ялинкою і боєць покути. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсон.